2 травня 2024 року Авідіопольський районний суд Одеської області на підготовчому судовому засіданні прийняв до розгляду обвинувальний акт відносно керівника Авідіопольської лікарні Володимира Літвійчука, який є чинним депутатом Авідіопольської селищної ради від політичної партії «Слуга народу». Перед засіданням я поспілкувався з адвокатом обвинуваченого Савінковим Олександром Сергійовичем, який пообіцяв виправдовувальний вирок по цій справі. Здравствуйте, Володимир Сергійович. Ну що ми сьогодні? На чому серіал буде? Це найінтересніший серіал буде. А ви адвокат? О, вітаю. Ну, тут не вийде, але 5 тут сроки ж більші, 15 років. О, ми чекаємо за це. Ну, ми тоді накажемо тих, хто обвинення прийшло. Прокурору вичисляє. Як показала предыдущая практика постановления судмедвы, не апелляционный суд поставил сильный оправдательный приговор, потратили всего лишь 10 лет жизни человека. Прокуратура не кассировала. Но дело все в том, что здесь же прокурор бы себя подписывал. Да? Тогда в тюрьму. Он, кстати, не ведет прием, я к нему иду, он уперся и не дает приема. Да? Хотя нарушает этим закон. Варто сказати, що Савінков обіцяв виправдувальний вирок і по депутату Авідіопольської селищної ради Володимиру Проскуровському. Виправдувального вироку не було, а Володимир Проскуровський фактично визнав свою вину, проте звернувся до суду з проханням закрити справу за строком давності. Суд справу закрив, але Проскуровський назавжди тепер залишається хабарником. Справу Володимира Літвійчука почнуть розглядати по суті 9 травня 2024 року о 10:15. Справи привласнений номер 509-22-19-24, головуючий по справі суддя Панасенко Євгеній Миколайович.